Сьогодні я також хочу, як перша європейська держава, символічно передати тобі, Володимире, 4 перші польські леопарди, 2А4, і це є такі танки, які безперечно знаменито будуть захищати вас на полі бою, будуть ефективні. Ми передамо незабаром наступні. І домовляємо наших партнерів в Європейському Союзі і НАТО, щоб робили це саме. Зараз вручу тобі, якщо дозволиш, символічно. Ще один момент, ще одна хвилинка, прошу. Це підтвердження того, цієї передачі леопардів. А тепер на кінець я хочу ще сказати, що я привожу також вітання від всіх українських жінок і дітей, які мають безпечний прихисток в Польщі. І можу вас запевнити, дорогі українські воїни, що ваші жінки у нас безпечні. Як тільки буде безпека в вашій країні, вони повернуться до вас. Ми зробимо все для того, щоб родини об'єдналися. Сьогодні вони почуваються себе в нас як вдома. Сьогодні, рік тому, ми всі пережили кошмар, який зготувала Україні Росія, але буде такий день, коли ми відкриємо очі і побачимо вільну, суверенну, інтегральну територіальну Україну і безпечну. Як солідарність спричинилися до падіння комунізму, так Україна за підтримки союзників подолає цю імперію зла. І настане ще такий день, я сподіваюся, що незабаром, коли Україна буде частиною Європейського Союзу, і я вірю в це глибоко, також частиною НАТО. Настане теж такий день, коли перед тим, як не будемо битися, а будемо відбудовувати Європу наново, а зокрема Україну. І про це ми також сьогодні розмовляли з паном президентом. Після року війни, я можу сказати, ми на 365 днів ближче до остаточної перемоги. Пане президенте, дорогий Володимире, ось символічно передаю оці танки, які ми привезли сьогодні з собою.